традиційні страви формують характер нації. Тож народний кухар продовжує збирати автентичні рецепти. Сьогодні майстер-клас із крутіння затірки традиційної старовинної страви проведе етнолог. Провідний популяризатор української традиції Полтавщини, Сумщини та Харківщини Олена Щербань. Пані Олено, ця страва з минувщини? Моя прабабуся, яку звали Одарка, жила в селі Писарівщина, то вона робила таку кашу в 1920-х роках. На сьогоднішній день не кожен її готує, далеко не вся Україна її смакувала, не кожен її навіть смакував у Полтавщині, тому що вона розповсюджена в двох районах – Диканський район і Зіньківський. Продукти дуже прості – пшоно, звичайне пшоно, яйця, які ми повинні збити, і борошно. З оцих продуктів зробимо крупи. І так і називають його в Писаревщині – крупи. У Диканці на неї кажуть крупці. Моя бабуся, яка мене навчила це робити, вона казала качана каша. Бо вона качана, бо її качаємо. Кожна пшонинка вона буде в тісті нібито. І ми зараз це побачимо. От, в яєчку – в борошно, в яєчку – в борошно. Так, 88 разечків. Мені потрібна миска. Таку кашу качану робили на весілля і на хрестини. І не просто так, бо вона обрядова. Ось сюди я вкинула 200 грамів пшона. На 200 грамів пшона треба аж 20 яєць. Яйця треба збити, і збити їх треба руками. Я вважаю, що тут оця є ручна енергетика. І нам потрібно буде борошно. Я правша. Моя права рука, вона буде мати справу з яйцем і з борошном. Ліву руку я буду залишати більш-менш сухою. Я правша. Для лівші це може бути навпаки. Пшоно має бути сухе. Якщо ви хочете його промити, ви його промили і ви його просушили. Але воно має бути наразі сухе. Це має значення. Тому що потім пшоніна набирається зайвої вологи, то я беру просто ложку. І в мене вже в ложку набирається. Я просто беру і змочую. От тут важливо це. Я змочила. І підмічайте, я змочила небагато, але й немало. Воно має бути все мокре. І отут настає той самий страшний момент, коли треба взяти борошно, я тепер беру цією рукою. І оця каша качана, крупці, крупи, вона буде вимагати багато сили, поту. Коли би зробили раз, її двічі, тричі, сказали, ога, їй Богу, тільки на весілля, тільки на хрестини. Отакі рухи ми повинні будемо зробити 88 разів. А чому 88? А тому що це символ безкінечності. Тому що тут насправді їх може бути 168, 188, 888. Знову я беру борошно. Якість яєць і якість борошна в каші має велике значення. І це я підмітила в процесі роботи. Тому що я думала, боже, та то, мабуть, має настрою не було. Качаю, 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 качаю. А воно не виходить і все. Буває так, що проблема в качанні цієї каші, що вона вміє дуже швидко злипатися в корж. Вона вміє дуже швидко злипнутися. Ось отут вже починаються у нас труднощі маленькі, тому що кожна пшонина у яєчкові, а яйце, воно липке само по собі, таку має структуру, воно дуже починає липнути. І тут вже починаються оці складнощі. Оце саме тут. Попоморочитися треба. От вона вже з мене вимагає, щоб я біля неї кряхтіла, як то кажуть, танцювала біля печі. Ще плюс ця каша качана, вона вимагає часу. Вона хоче, щоб біля неї впадав. Качайте кашу, тренуйтеся. У вас буде кухня в яйцях, в борошні, в каші, в пшоні. Ви все будете щаслива, бо ви качаєте кашу. Ви потім довго будете її віддирати від стелі. Вона, можливо, на перших порах буде злипатися. Вона вискакуватиме з миски. До речі, я знову про миску. Миска має бути не пластикова, не скляна, а саме отака алюмінієва. Вона має бути шаршава. Знову ми беремо яєць. І підмічайте, я кладу не багато, не мало, але з кожним разом воно ж накачуватиметься, воно збільшуватиметься. Я буду використовувати все більше і більше яєць за один раз. Зараз ідуть проблеми, зразу кажу. Дивіться, бачите, вона злипається, вона не слухається, вона хоче сухої руки.
І це вже в процесі практичного досвіду, вже це все бачиш. От ми зараз вперше демонструємо, як Вірочка качає. Ви повинні відчувати. Рука має бути червона. Вона ще не червона, але вона буде наприкінці червона, пухла. І після цього всього треба буде це все зварити. І з посмішкою, з радістю зустріти чоловіка, гостей, поставити на стіл, заспівати пісню. Все те, що вміє робити наша полтавчанка. Навіть якась качана каша. Семеро дітей. Борошно розсипане, поросята, корова. Пан, тому що ще й ходили на панщину, це тільки так. При лихій свекрусі ніколи не зламувало нашу полтавчанку. Ми завжди були красиві, гарні, усміхнені. На столі гури, куча гури всього. Тому сучасні панянки, сучасні полтавчанки, дівчатоньки, господині, не вірю я жодній з вас, що ви приходите з роботи і кажете, я так заморилась. Після чого? Кашу ви не качали, тіста ви не місили, корову ви не доїли, звиняйте, ви не заморилися. Останній штрих. Ми зараз просто доливаємо наші яйця збиті. Долоньки стали червоними, а крупці готовими. Можемо далі їх варити? Збігаємо, зарубаємо півня. Обскубимо, посмалимо, розчинимо, помиємо, розріжемо, підсмажимо на олійці. Потім покладемо до нашого горщика, чи що там у нас є. Зваримо смачний наварський бульйон, додамо туди лаврового листа, солі, перцю. Потім це все виварите і весь час підмішуєте, аби воно було однорідне і не злиплося. До речі, ми ж у бульйончик ще не забудемо вкинути масла. І готується вона щонайменше півтори години. На повільному вогні, а то й 2 години готуватиметься. Ви пробуйте її, коли ота пшонина, що буде всередині, аби вона була зварена, щоб і тісто зварилося, але й пшонина. От коли ви смакуєте кашу і не чуєте там пшонини, о, то тоді вже буде найвищий пілотаж. Нагадаємо рецепт брендової страви Полтавщини. Отож, аби приготувати таку апетитну качану кашу або ж крупці, як її називають у деканці, збиваємо яйця і поступово по 2-3 столові ложки вводимо їх до пшона, обов'язково перетираючи суміш. Додаємо борошно і перетираємо далі. Повторюємо процедуру приблизно 88 разів. За півгодини повинні встигнути. Підсушені крупці варимо у курячому бульйоні приблизно 1,5-2 години. Не забуваємо помішувати. Бажано додати масла. Качана каша доволі примхлива, вимагає багато часу і сил, але вражає своєю етнічністю. Дуже смачно і ситно. Ну хваліть, кажіть, що добра каша. Ну, вона каша не тільки з вибриками, а й з перчинкою, з любов'ю. Така смачна каша. Смачного, їжте. Дійсно. Все в нас вийшло. Так, каша зварена дуже правильно, приготована по всіх правилах. Смачного всім. Сьогодні ми готували етно-качану кашу із Оленою Щербань. Свої кулінарні рецепти надсилайте і ви нам на електронну адресу ranok.oltava@ukr.net. Смачного!